Dawaj, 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 zrazu. Dziewczyna strzeliła gwardię w lampę. Prawda? Молодець. За 2-1. Гвардія виграла 3-2. 3-2, так, 3-2. Пригрівала 2-1. А, ну, мали надію на стальову волю, але це не вдало. Може і вам щелі? Може, може. Але то не є для нас, то є добре для неї. Мігал!
в бетонові стіни. Жуємо, треба пожовіко грати. Андрійко, звідси треба середину, не в кров. Река відлеті так. Степанович, тут 2 хвилини. Бомбар, твоя! Ще раз, дай, покойні, тіба, дві вибухи. Борсо! До кінця ола! Слышишь, як за тиш то вчити, то да? Роля сесе, роля, біте роля сам. А там щось серйозне? Шестко окей? На початку то вже по лінії, а потім на сході okay. Бенді. Тут? Ай? Тут. Под коляном. Ой, де поле! Де поле! Добро, окей, а ви
Бери, давай! Рух, рух, всередині, рух! Мікрофон вилантаний. Віктор, Оля, головою грає. Не бійся! Карпати проводять 1-0 по бранці заводника з номером 10 Андрія Більчовія. Передача! Передача! Номер 9 Стальової Волі, вчителька номер 9 Карпат. Давай, давай, Роля, сам, пішов. Та ну куди? Рулька, молодець, але сам, не бійся, в тебе все виходить. Ох, пацани, скільки у вас м'ячів. Джибек Зейц чи? З Буїська. Класно. Біжи, Рулька, біжи, сам. Ну,
факт, конечно. Нижче! Коли! Вліво! Сі, вітер, сі, вітер, сі! Атакуй! Дай йому! Дай йому! Дай! Дай! Сам! Даня! Але гол! Na 2-1 dla Karpat Lwów podwyższa Danilo Machacewicz z numerem 11. Na 2-0. Давай, там на дубування, давай, ура!
Красава, молодець. Поцілував, ти маєш після матчу піти і вибачитися, ти поняв? Ясно? Ти вибачився? Ні, так після матчу маєш піти і вибачитися. Ти не хотів, але сталося дуже жорстко. Розумієш? Я лікаря питався, от лікар сидить, і лікар сказав, що там морально хвилину підмовилися. Дані, треба вважати. Ногу підбираю. Ти поміш? Все, давай. Дань, це я матчу. Все, давай. О! Артур, а той гол зарахували, ні? Ні. Де? Давай, Ваня! Але потім б'є! Гляд, Артур, ми вже тільки там був перелом. Shut up!
Все нормально там? Да. Передача! Передача! Дай йому дай! Дай йому дай! Там пацан чим-то гіпсо. Одеса. Нога м'яв? Гіпсо? Так, так. Теж право? Зараз право. Спокійно, спокійно. Ай, красавець, молодець. Давай, Віталь, супер. Спокійно. Біжи, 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 давай, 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 давай. Добре. Красавець, молодець. Далі.